Скажи, будь ласка, чи сподобалось тобі у Львові? Дуже сподобалось. Дуже було приємно подивитися, поспілкуватися, погуляти, подихати. А що залишило найбільше вражень? Дуже, дуже сподобалось те, що Львів – це один великий музей. Це якби місто, це музей під відкритим небом, мені так здається. Тут багато вулиць, експонатів, це просто щось таке старовинне, і таке, що, кажеться, до нього не можна і руками доторкатися, а серед цього всього живуть прості люди, і життя їх іде, і ти заходиш в найстаровинніше якесь там здання, фасади, а там, не знаю, білизна висить, і люди стоять і живуть. Ну, це якось дуже чудово і так незвично, як для мене. Що побажаєш тим, хто захоче подорожувати до Львова? Подорожуйте!